Дякуємо за мирне небо. Ви наші герої. Повертайтеся живими. Із такими словами звертаються до воїнів у своїх листах івано-франківці. Вони залишили понад 300 таких послань. Підтримати бойовий дух і подякувати захисникам у листівках можна в кав'ярнях та бібліотеках міста. Авторкою ідеї є волонтерка Марічка Лисенко. Розповідає, проєкт стартував у квітні з рідного міста Запоріжжя. Потім цю ідею підхопили й інші міста та волонтери. Пишуть абсолютно по-різному. Хтось пише просто «дякую», а хтось пише там свою історію, там, звідки він довелося викуватись туди. Але ми все розуміємо. Дякую вам за наш захист. Ми вас безмежно любимо. Дуже важливо показати захисникам, що вони для нас вже герої. І що ми про них пам'ятаємо, і ми про них не забуваємо. Ми можемо сидіти в кафе, ми можемо пити лати на соєвому, але при цьому ми розуміємо, що ми завдячуємо цим нашим захисникам. Усі листівки друкують у Запоріжжі. Вони з різними малюнками та дизайном. Є листівки з петриківським розписом, є з національною символікою. Їх безкоштовно у закладах роздають для відвідувачів. Долучилася до написання листа і жителька Івано-Франківська Ірина Кондрат. Вона розповіла, яке послання залишила нашим захисникам. Я їм подякувала за те, що вони тримають нам небо і що ми їх кожного з них любимо і чекаємо вдома з перемогою. Я дуже за те, щоб відправляти і писати нашим воїнам листівки, і не тільки листівки, а й листи, особливо дуже за, коли маленькі діти малюють і відправляють їм на передову, тому що це гріє їм серце. Пишуть листи на передову українці за кордону – Німеччини та Польщі. Марічка Лисенко каже, військові залишають свої відгуки. Для них ці послання є мотивацією не здаватися. Дехто з воїнів, говорить волонтерка, листівки зберігає під бронежилетом та вважає своїм оберегом. У мене є друзі на передовій. І дуже приємно отримувати від них фідбек. Недавно від друга отримала з Запоріжжя. Він каже, до речі, наша бригада отримала твої листівки. Ти не повіриш, наскільки це було вчасно і потрібно, тому що ми були трошечки в такому настрої не дуже. І потім ти читаєш, там якась дитяча ручечка написала, там, що ви найкращі, ми з вами. І каже, що це дійсно їх гріє, підтримує їх бойовий дух, а це, власне, наша мета. За майже 9 місяців проєкту на передову волонтери відправили понад 3 тисячі листівок зі словами вдячності та підтримки від українців. На цьому зупинятися, каже Марічка Лисенко, не будуть і надалі підтримуватимуть бойовий дух кожного захисника. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.